У квітні 1997 року було утворено Національний координаційний центр адаптації військовослужбовців, звільнених у запас або відставку, адже тогочасні скорочення Збройних сил загострили проблеми вже колишніх військових. Одним із підрозділів НКЦ до квітня 2004 року був Західний регіональний центр перепідготовки та працевлаштування, який працює і досі. Сьогодні в Мукачеві вже вчетверте фахівці, які проходили навчання за цією програмою, отримали дипломи. На наших курсах приймають участь військовослужбовці, котрі вже завершили службу, ну десь, скажімо, кілька років назад, там 3 до 5, або ті, що ще тільки мають останнім часом, ми маємо право навчати на курсах і тих, що мають звільнятися на протязі найближчого року. У центрі проводять курсові програми перепідготовки, виграні на міжнародних тендерах. Ще з 1999 року тут працюють мовні курси за фінансування НАТО, німецька та англійська мова, а пізніше розпочали викладати і економіку. Військовослужбовці навчаються в центрі абсолютно безкоштовно, адже все фінансує НАТО. Ці курси проводяться за фінансування НАТО. Держава наша коштів не виділяє. Я вже неодноразово про це говорив і Мукачево. Ну, що зробиш, така справа. Наш центр отримав десь тільки в 2004 році, 2008, в другому півріччі там трішки остатки грошей, що хтось не вкрав, не з'їв. Я ж тут прямо кажу, не вкрав, ну бо так є, всі то знають. Організація співпрацює з НАТО із 1999 року. Станом на липень 2017 року пройшли перепідготовку 1672 чоловік. Перш за все, Україна є партнером НАТО, і як це було сказано сьогодні, цьому партнерству є вже 20 років, що засвідчується особливою хартією про особливе партнерство. І, звичайно, ми підтримуємо Україну у її шляхах до реформ і прагнемо посилювати це партнерство. Воно відбувається як у формі політичного діалогу, так і у формі різноманітних програм практичного співробітництва. І, власне, сьогодні випуск цей відбувся в рамках однієї з таких програм – програми соціальної адаптації. Дізнавались, як власне відбувається навчання за програмою. На протязі 3 місяців вони займають, навчаються, ходять трішки щось десь на практику, здають кваліфікаційний іспит і відповідно мають набрати відповідну кількість балів, щоб це отримати, і після того отримають документи. Розпитали про предмети, які викладають за визначені 3 місяці. У них є там економіка, бухгалтерія, значить, правова підготовка. І найбільше в цьому курсі найбільше займає спеціальна підготовка. Тобто це підготовка, яку ведуть працівники, котрі самі безпосередньо працюють. Звичайно, викладачі там деякі речі, але деякі, де треба мати допуск і так далі, це читають нас навіть працівники поліції і охорони. Після закінчення навчання видається свідоцтво державного зразка та сертифікат, надається допомога у працевлаштуванні. Зважаючи на воєнні дії, що відбуваються зараз в Україні, розпитали представника НАТО, які реформи варто здійснити в Збройних силах. Вже відбулися певні реформи не лише за підтримки НАТО. Звичайно, якщо Україна хоче посилювати і поглиблювати шлях до євроатлантичної інтеграції, то є кілька напрямків, в яких варто розвиватися. Це демократичний контроль Збройних сил, сектору безпеки та оборони, програма розбудови доброчесності, антикорупційна програма. Це доброчесність, прозорість, підзвітність. Усього за роки діяльності центру пройшли перепідготовку 3886 військовослужбовців із 14 міст України. 2149 із них працевлаштовані. На наступний рік планується збільшити кількість тих, хто зможе пройти навчання у центрі.